що зривний, міг бути більш. Ні. Буде стояти. Поки що. Ну так. Там що серйозно. Я от ніяк не позвоню, бо я... Град, сонце, веселка. А ви можете подзвонити? Я вам дам телефон. Куди подзвонити? Не знаю. Я теж маю телефон. А не просто... Я думаю, чи я не... Ви, напевне, спішите? А куди вам? Я бачу. Ой, ну, почекає ваша пасічна. Це я розумію, але мені просто знати, чи я, ну, що довго чекати, чи ні, розумію. І так? Що виходить її пісня. О, це, по-моєму, для нас. Катя, що там сталося, Катя? Аварія там, машини стукнулися. А, дві машини. Ну, слава Богу, відпочину там. Кава є десь рядом, ні? Дві машини. Ну, я, поки поліція приїде, розрулить. Вересня, четвер, вулиця Руська, 3:1. Почалася гроза з градом, на небі була красива райдуга і затримка в русі трамваїв. 1, 2, 10, 7, 5 по причині аварії двох автомобілів на колії. Чекаємо, поки приїде поліція і оформить ДТП. Може, і гроза закінчиться за той час.